протягом 2020-2023 років в Україні діяла пілотна програма «Пакунок малюка». «Пакунок малюка» у нас видавався в двох видах, або в натуральному вигляді, який можна було отримати в лікарні зразу після народження дитини, або якщо сім'я з якихось причин не хотіла отримати натуральний пакунок малюка, то тоді могли звернутися до управління соціального захисту або до ЦНАПу за одержанням грошової компенсації вартості цього пакунку малюка. Але дія цього проєкту була передбачена спочатку на 3 роки. 9 лютого уряд продовжив дію програми ще на рік. Після народження дитини кожна мама має право отримати пакунок малюка. Ця допомога може бути у вигляді речей або ж у грошовій формі. Протягом 2024 року порядок з призначення цієї допомоги грошової буде діяти до 31 грудня 2024 року. І тому всі громадяни, які звернулись після 1 січня 2024 року за призначенням цієї компенсації, грошової компенсації за пакунок малюка, виплата їм буде проведена після того, як відкриється виплатний період, тобто протягом 6-10 березня, згідно постанови, буде формуватись новий реєстр осіб, які вже подали заявки на отримання допомоги, і після цього вже буде проводитись виплата відповідних коштів. Кошти батьки отримують не відразу. Для їх отримання вони повинні відкрити спеціальний рахунок. Право отримати грошову допомогу мають також українці, які народжують за кордоном. Розмір допомоги становить 3 прожиткові мінімуми для дітей до 6 років, які розраховуються на момент подання заяви. Ну, на сьогоднішній день це 7689 гривень. Це кошти, які перераховуються на спеціальний, на спецрахунок, відкритий в Приватбанку батьками дитини, ну, заявником, зазвичай хто звертається, або мама, або тато, хто є заявником. Ці кошти можна використати протягом 12 місяців на придбання товарів, які необхідні для дитинки. Витрачати кошти можна виключно на розвиваючі та доглядові засоби для дитини. Це засоби гігієни, харчування, серветки, памперси, одяг. І придбати ці речі можна в спеціальних магазинах, які склали договір з Національною сервісною службою на надання таких послуг. Ці кошти є безготівкові, їх не можна знімати з рахунку, а можна тільки придбати товари, необхідні для дитини. Для того, щоб отримати грошову допомогу, батькам необхідно звернутися до управління соціального захисту або до ЦНАПу із відповідною заявою та документами.